Тричі зміни планують відкрити у Кропивницькому гемодіалізному центрі. Хочуть це зробити після підписання угоди з Національною службою здоров'я з 1 квітня, тобто у другий етап медреформи. Але все залежатиме від вартості послуги гемодіалізу, яку визначить служба. Попередньо держава готова платити за одну процедуру 1900 гривень. Чи достатньо буде цих коштів, аби й надалі надавати якісну послугу і збільшити кількість пацієнтів, з'ясовували наші кореспонденти. Це діалізатор. От в ньому кров очищається. По мілким цим капілярчикам тече кров, а снаружи вона омивається діалізуючим раствором. Проходить обмін веществ. Діалізуючий раствор тягне на себе всі токсичні вещества із крові. От таким образом він проходить сеанс гемодіалізу. Це процедуру гемодіалізу проходить кропивничанка Євгенія Іляшенко. На штучній нирці знаходиться 13 років. В заклад приходить тричі на тиждень. Процедура займає 4 години. Каже, умови комфортні, усе задовольняє. Я чувствую себе прекрасно. Я прихожу зі стабільним давленням, я ухожу зі стабільним давленням. Мені нічого не хвилює. Центр відкрили 3 роки тому. Встановили 11 апаратів німецького виробництва. Нині процедуру гемодіалізу тут проходять 54 кропивничани. Втім, аби надати лікування усім хворим, які потребують гемодіалізу, необхідно відкрити третю зміну. В нашому відділенні стоїть на черзі 12 чоловік. В обласній лікарні 36 чоловік міських отримує замісну ниркову терапію. Також є претендентами на те, що вони повинні, в принципі, в міському діалізному центрі проводити. Тому є нагальна проблема і сама основна – недостатність кількості діалізних місць для наших пацієнтів. Велика проблема є штатами. Враховуючи те, що такі низькі зарплати, от, ця проблема, скажімо так, збільшується математичні прогресії. Саме зарплати і витратні матеріали входять у вартість послуги. В НСЗУ за одну процедуру згодні платити менше 2000. На даний момент цих коштів нам більше всього, що не вистачить. Для нормального функціонування відділення діалізу, забезпечення всіх, скажімо так, допоміжних служб, нам треба десь 2450. Поки договір з Нацслужбою здоров'я не підписаний. В місті майже сотня людей живуть з нарковою недостатністю. Аби дати їм шанс на нормальне життя, потрібна справедлива ціна на послуги. Інакше медики продовжуватимуть звільнятися, а люди стояти у черзі за надією. Лара Гур'їна, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.